Це слова кожного з нас. Це те, що ми відчуваємо. Шановна дорога українська громада. Зараз хтось може сказати, що може зачасто кожну неділю проводити всенародне багатомільйонне віче. Але з іншого боку, це ті вічі, на яких ми дуже швидко нагорстуємо те, що ми робили це за довгий час. Це вічі, яке має повністю і докорінно змінити усвідомлення нації всієї від сходу, від півдня, від півночі на захід. Це віче, яке єднає націю, яке робить нас повноцінним українським народом. І вже за доброю традицією наше всенародне віче ми розпочинаємо з молитви. Молитви, яка дає нам силу, просвітлення, терплячість, розуміння того, що попри все, попри цей гнів, ми все одно в мирний спосіб хочемо здобути нашу перемогу, перемогу гідності і честі кожного з нас. Зараз я запрошуватиму до молитви представників усіх церков українських. Жодна з церков не змовчала і сказала на зло, і назвала зло злом. Кожна церква сказала, що немає жоден, не може собі жоден дозволити так по-звірячому знущатися над нашими дітьми. Тут є представники усіх православних церков, Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви України, протестантських об'єднань. Шановне, ми з вами справді зараз відчуваємо, що ми єдиний народ. І нас нічого не ділить. Нас ділить тільки те, що є не люди, а є люди. Я прошу на сцену архієпископа Сімферопольського і Кримського Української православної церкви Київський патріархат Климента. Апостольського екзарха для українців, греко-католиків Франції, Швейцарії та країн Бенілюксу, президента Українського католицького університету Владику Бориса. Митрофорного протоієрея Олексу Петрєва, керівника департаменту зовнішніх церковних зв'язків Української греко-католицької церкви. Архієпископа Петра, ординарія Києво-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви. Єпископа Вишгородського і Подільського Української автокефальної православної церкви Володимира. Протоієрея Георгія Коваленка, голову синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви. Заступника голови Союзу християн віри євангельської Анатолія Козачка. Просимо патріарха від Філарета, архієпископа Сімферопольської, Кримської, Української православної церкви, Київського патріархату Климента провести наш молебень